Але тим не менше, ми повинні зробити все від нас залежне, щоб ми всі стали кращими, а хто не зможе, то хоч згадає, що була така можливість. Тому зараз після попередження, після про завтрашній день, зі страшною і короткою назвою «Літа». Я розпізнавав більшість цих рейтерів, він навіть писав у Фейсбук і Твіттер словесні узори малявся зером. Як в підручниках я вибудовував фрази легко і безтурботно, і жодного разу, щоб не слово ні кроку, щоб не слово зараза не програли підступно. Мій лексикон я на прекрасну гуманітарну світу говорив, як співав кілька мов світу. І намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не курсував вже на літері Ж. Меж пам'яті чорту хоч став на носі за руки. Під нормальної мови лишилися обрубки, зате манюки з мене літуть, як фарш, м'ясорубки. І кого ж винувати, де тобі мене себе? Там є своя специфічна мова. Ну, Колесніченко про неї ще не знає, а то її почне захищати. А поки один з небагатьох представників в літературі, які пишуть дніпропетровську мову, є Макс Поленко, і зараз ми зробимо його пісню перед вами, яка називається «Про клуб». Це от дніпропетровський рейд у чистому вигляді дніпропетровської мови. Если так подумать, что мы там загубили, чи може ти відьомю ще й досі хочеш бачити, ні? Ну, тим более вівторок, ти помниш, там нову макарену не включили, по часі так просили. Давай не бігу в клуб, а лучше прогуляємось на річку загалом. Ти можеш не повірити,
Там вперезі людей, як на посмерті, до трилика всі скарбчука, над водою жалосуся рибаки. А в небесах пливе луна, і з дуру попадається прямісінько у плетиво зелених, як у рибальській сіті, вискотить пускою. Близькі долонях чорної ріки, давай не підотку. Ну що тобі далася та паршива дискотека? Не ступиться підошви, батон з площадки хлопну. Набуханий в бородях, я там недавно був, так там така ваніща туха, та і спека. Звісно, я танцюри не сюди, не туди, ну а собі на під'їзд задріпаний маяк. А тут от камерби, я щас тебе прикрою, своїм красносінім модним адідасом. Я тобі розкажу, найбільший я ніхто про Петьку. Василий Іванович, чому в мене їсть на вибір? Помада на щеки і фонарь під глазом. Я вибираю перше, а перше це дві пари наших глаз під фонарем. Давай не підійдемо. А лучше посидимо, так подивимося на зори. Я сьогодні раз читав, що всі влюблені пари хоч би раз должны таке зробити, Мануївський казав. А як то я у себе часто хотів піднятися на гору, а хтось із них, навірно, так самісінько зламає на небо. Знизу пам'ятить. Я хочу, що я щас смотаюся у ларюки на мопок, куплю цигарки з ним колом. Ти тікає за тебе, бо саме можеш помниш, даже в школі з пацанами пашти, що не курив. А потім я зіграю, і хай моя гітара ще злікає за розклада рок-н-рола. Я напою тобі усе, що хочеться сказати. Ну, це такий типічний простінький матір. Ладно, все. Все, максимально. Будемо вам трошки покажемо вірші, бо в нашому видавництві вийшли три прекрасні збірки. Прекрасних, я кажу, не тому, що ми їх хвалимо, а тому, що ми їх друге вже відруковуємо. Перша називається «Ніп» або «Вечір іронічної поезії». Друга називається «Небо», «Ніч еротичної поезії» і «Ніч еротичної поезії нон-стоп», «Неб» нон-стоп. Тут зібрані найкращі поети цих жанрів, які працюють в Україні. Ну, іронічної поезії – це безперечно Юрко Позаян, це Артем Полежака, якщо не знаєте, хто це, значить, запрошуйте його сюди, він вас порве на шматки. Це Сергій Пантюк, це Михайло Карпович, з яким ми вас сьогодні познайомимо. І наше третє я. А еротично, ну, звісно, і Дельничук, і Савка, і Лазушкін, і Кирило Керенко, і Леся Мудряк. Коротше, все сузір'я сучасного українського. Але хочу порекомендувати прямо ці дві книжки, тому що це книжки з картинками, ніч еротичної поезії, книжки з картинками. А ви знаєте, що хоча картинки дуже цікаві. І історія їх походження дуже цікава. Прийшла до нас одна баришня і говорить, я дитячий художник, показала хороші культури, дитячі малюнки, ми з нею щось почали домовлятися, а потім дивимося, вона щось треться, мнеться, щось. Ну що ти хочеш вже? Та я тут ще малюю, знаєте, як з них добре показати. Може покаже. Боже, як вона показала, то кажуть, так і дайте ви дитячі малюнки. Ви можете піти подивитися, за перехати гроші на Карину, це не... Тому що тут справжня українська Камасутра, тобто... Хто вже взяв, подивіться, покажіть сусідам. Головні дієві особи, молодиця, Ромашка. Тобто самі картинки вже само по собі є твором мистецтва. Так, вони показують, чому Україна незалежна. Але ми зараз почитаємо, вам почитаємо Михайла Карпова. Це наш теж віртуальний друг, ми ніколи його не бачили. Він живе в Білих Петрі. В Німеччині живе, але пише українські вірші. І друкує їх в інтернеті, у нас на сайті Вологодська академія, він, власне кажучи, і проявився. І вірші його настільки власні, що ми вирішили їх на прелюді. Втім, ви зараз самі можете судити. Ми будемо читати з двох збірок і звіт поїзне, бо він там і там є. Ми тримаємо книжки в руках не тому, що ми не знаємо вірші на пам'ять. Це називається «Продакт пліснів». Таке українське слово. Маркетологи нас зрозуміли, решта зрозуміли, що так і не буде. Я вас кохав. Потужно і циклічно, палки було кохання неземне. Я вас кохав не зовсім платонічно, або сказати точно, зовсім не. Я вас кохав чарівно і прекрасно, я взагалі до цього маю хист. З відрядження вернувся так нещасно, ваш чоловік, шизоїд і штангіст. Що ви знайшли у цьому додермані, суворому, як ядерна війна? Мені співали тепло добраніч, коли летів я вашому. Ще вірш. Вірш кохання.
Ми з тобою разом. Ми з тобою нарешті разом. Забиваємо вином поцілунки у тисячі кімнати. Є на світі лише ми. І морзянка дощу за вікном. Хай зупиниться мить, щоб я міг тобі мило сказати. Все на світі минає. Кохання моє не мене. От до тебе я вірю, я знаю, шалена, єдина. І з тобою я можу надіятись лише на одне. Щоб нас, не дай Боже, та не попалила дружина. Це сильний вірш. Але тепер складна тема – осінь, жичка, ряка, неприємна. Що може восени зігріти душу? Тільки очікування свята, майбутнього свята, справжнього Різдва. І от зараз, мені здається, саме час розігнати цю тугу осінню і прочитати вірш перед Різдвом. Так, діти надто малі, все нормально. Не дитячий вірш, але справді. Безпомилкова ця прикмета. Ви душу маєте поета, якщо сьогодні ви сумні. Бо всім без винятку поета аж страх, як сумного сили. Мене ж, як щастя скаже, грудить і безкінечно мужичка нудить, печаль захоплює Різдво, єдине тіше. Місяць другий і буде грудень, і Різдво. Іди ж то, дітка, туга вічна, і ти, нудьга моя хронічна, і ви, думки мої сумні. Різдвяна ніч минулорічна згадалась би тепер мені. Зірки наспівують колядки, дрімає місяць немовлятка у хмар загорнуте руно. А я збираюся на глядки, поки нам доми і вино. Рипіння снігу під ногами, рипіння змінює дивану, і думається, що а вже ж кохатись добре в ніч Різдвяну. Але жив на Різдвяну теж. Там за вікном, як на погості вітрів, на дрібне стоголосся, а тут солоха не гліже. Брати поети, суку осінь переживе моє кажуче. Бачимо, що тут багато жінок і дівчат, тому його ж Михайло Карпового вірш «Пересторога дівчата». Записуйте. Турбуючи за вашу цноту, попереджаю, у житті трапляються лихі істоти, в науці знані, як самці. Це є мерзотники останні із хтивим поглядом в очах. Їх жертви мріють про кохання, про поцілунки при свічах. Їх жертви янгольські створіння, наївні, легковірні. В них самці беруть, що їм потрібно плюс два лишка у записник. І наодинці з самотою лишають мучитись. Вони найнебезпечніші весною, узимку, влітку і восени. Дівчата, тож пильнуйте добре, щоб їм не трапити в меню. До речі, телефонний номер залишив, я перезвоню. Я думаю, читати вам вірші ці. Ну, він такий. Лист Миколая теж передріздвяний. Дитяча віра, множена на мрії, ворушить, наче іграшки світи. До того, як родився син Марії, матеріалізовуєшся ти. Дитяча віра має щось від Бога, і Бог змирився. Бог до того звик, що з вакууму, з небуття, з нічого ти постаєш єдиний раз на рік. В Лапландії, де вічний місяць грудень, ти постаєш на велетенський зріст, повітря набираєш повні груди, береш у листоноші перший лист, десятий, сотий, тисячний, мільйонний, і всі вони до тебе, Миколай, звертаються в потужному унісоні, і в кожному звучить сакральне «дар». І ти береш великими руками мішок із подарунками для всіх, і ти йдеш великими кроками на південь, крізь бурани, ліси. В містах і селах роздається лунка твій крок, на тебе діти ждуть. А вже ж ти діточкам щороку подарунки даєш. Вони сміються, як дзвіночки дрібно, танцюють, не шкодуючи взуття. Ти все роздав, ти більше не потрібен. Попереду чергове забуття. І так завжди, роки-роки минають, неначе на вокзалі поїзди. Ти їм колись захочеш Миколаю не подарунків дати, а
Узди там написано. За їх невгамовні апетити, і риба, як тобі, а вона тобі, спитаєш ти, чи варто жити, коли даєш і не дають тобі. Простою буде відповідь, не варто на світі жити ні тобі, ні їм. І ти тоді захочеш убивати всіх діточок за їхній егоїзм. Натхненно убивати, щоб на світі не залишилось жодного з них, маленьких, себелюбних, неразвитних, і потім, щоб почав болити сніг. І сніг очистив землю до болю в очах, укривши трубики, і ти сіхнувся з задоволенням собою, готовий в небуття своєї жити. В останній раз. І хай за це я знаю, колись у пеклі питиму смолу, але зайди до мене, Миколаю, я дам тобі свою бензопилу. Зараз щоб викладати в ваших очах, я прочитаю позитивний його вірш. Варіація на тему, чи маю сокіл, чи вони літають. Називається «Крила». Якби мені пташині два крила, злетів би я закоханим ікаром до лора, до джолі, до тіни кари, і кожна би із них мені дала. Я з Карлсом бухнув би на даху, а потім ми, насвистуючи верді, в тонах рожевих на небесній тверді, велике б написали слово «ху». На перехожих в снайперських плювках змагався б з голубами, для потіхи робив би найдивніші напитки, лякаючи народу літаках. Відвідав би на небі багатьох, хто вже давно на мене там чекає, там з друзями купили б ми плювка і небесний роздарили б косячок. Дозволив би за бороду Аллах посмикати, а я б йому всміхнувся, і хрін би я додому повернувся, якби мені на шині два крила. На цій гострій поетичній ноті ми завершимо знайомство з Михайлом Карпом і будемо далі дружити з піснями. Зараз той самий Макс Маленко, це львівська студентська, він вчився в Львові, в Академії друкарства. Ну і львівське студентське життя. Хто є студентом, як це сказати, вам присвячується, хто був студентом, згадуйте, як це було, навіть якщо вчились не у Львові. З третього поверху вниз, на блоківку, націлений глянув Львов. Ніч така, господи, видно у жовтих дарах. Від шприців по під'їздах, де вчора весь вечір не тікали, вони одного штрикали. Скількість хлопів і дівок. Та я не в претензії, я ж розумію, що то таке, коли вина хочеться їсти. Старший слік темна, литке від вина до виконня, я виприв у ніч. По самі вуха замусланий місячний сяєм свій погляд. Узати розтормлені трави, повінця наповнене скрипом ширина і хрустом спідниць. Від заборонених тем червоніє обличчя, і мозок пухне від думок заборонений. Щоб не молитися мною, ото таке воно буває весною. Дівки, які давно вже досить бути дівками, ідуть по місту майже правильним строєм. Здаються майже без бою з руками, з ногами, роби з ними, що знаєш. Бо іще трохи в руках не тримаєш, щоб свою сексуальну агресію. І звідки мені впала та сесія? Сесія. А там за містом, мабуть, від дисенсу рогівних вже пухнуть краї. Треба якось вирватися, може десь там і знайду оте своє колишнє реверсе. Чи завтири вже у місті гремить, як трамвай по вузькій колії? Четвертий полірує бруківку підошвами, голодні вітаннями, коханнями серце. На привокзальні всього за півсотні на місяць знімаю куток. З польським старезним диваном, мабуть, ветеран, робіть гроші, кохання. Любити диван, батіка стерва хазяйка не дозволяє водити його. Бо в неї бачас, а у неї бач фарфуку. Ну, а в мене від того, в обох розуміння не спайня. Треба робити, наприклад, те, від чого родяться діти. Катастрофічно подешевшали квіти, бо їх усюди ніде погляду впасти. Мабуть, таки прийдеться вийти у місто, свої стихти, як увечір попасти. Когось на себе, та не знати, як нам місто. Розтрити гроші татові, мамині, звідки мені впалити, як зараз. А в мене?
Перше число 2013 року для нас особисто ознаменувалося дуже приємною подією. Нам десь в 5-й годині вечора позвонив Макс Паленко, автор цієї попередньої пісні, і сказав: «Хлопці, я написав пісню». В 16.30 мене раптом на думку спала. Правда, він написав тільки один куплет і прислав його нам по Фейсбуку, і ми тут же написали ще два. Так що так народилась пісня, написана 1 числа 2013 року, яка називається «Перше число». Музика народна, ви її пізнаєте. Я з друзями вчора напився до сказу, так файно було. Але не вригав я при цьому ні разу, мені повезло. І ще примудрився, мені все зразу лишили вухо. На перше число, бо без зіпсувати не може нам свято всім бідам на зло. І як витрагляє на протязі дня в голові не було. Як міг би напружитись і з'ясувати, яке нам число. Сьогодні було перше число, перший місяць 2013 рік. Рівно 16.30 на моєму мобільнику. Не актуально все, що лишилося з вечора в календарі. А що лишилося з вечора у холодильнику. А коли ми писали цю пісню, раптом згадали, що вже років 30 її італійський варіант співають такі собі Альбана і Роміна Павла. Вони дует, чоловік і жінка, ми не знаємо, хто там Альбана чи Роміна з них, але я зараз на сценичку буду співати. Перше число, а я за святами набрав на перше 4 кіло. Мішки під очима і злочки не бачу старого чого. Це одна на двох. Да, ми її називаємо наше третє «я».
І добре, я думаю, нас просто критикували, так воно що робить? Ми пишемо серйозні тексти, і коли їх редагуємо, викидаємо всякі зайві слова, паразитні рими, ну весь шлак. Воно то збирає, і з нього пише вірші. Ну, як від будь-якого шлака, вірші виходять, зазвичай достатньо. Мало того, воно пише. Визначено. Да. І вони пише, і не зупиняється, як вони працюють. Ми сварилися на нього, ми забороняли, не думали, нагадно, третій я вредний і не хоче. Тому ми вирішили, що ми тепер, щоб йому було соромно, буде цілише прилюдні, нехай вона знає, і більше такого не робить. Але воно продовжує, ви знаєте, от їхали сюди, останній з його шедеврів в лапках. Їхали, воно написало такий вірш. Хоч леді ти, а хоч і сер ти, в дорозі треба десь спинятися. Ну, уявляєте, для чого це сталося? От хай йому буде соромно, зараз ми будемо прилюдня всі його вірші. Але ми попереджаємо, що за все, що зараз прозвучить, ми особисто відповідальність і не несе. Перший вірш – це ганьба взагалі. Це не категорично проти цензури. Ви самі знаєте, що це одна з найнебезпечніших хвороб. Але воно, звичайно, за цензуру. Мало до такої ступені за, що навіть написав цензурованого вірша. Я його зараз вам прочитаю. Я тебе цензуровано люблю. Я тебе цензуровано хочу. Тільки слово моє обскубле, тож не буде цієї ночі. Заблукала дурепа планета у холодній космічній пустелі. Я сиджу цензуровано в неті і дивлюсь цензуроване телек. Туманичок брехунаналітик, срібняками жонглює вправно. Хтось зібрав заборонено мітинг, написав заслужено правду. Може краще піти до кума, випити 100 цензурованих грамів? Думи ж ви, цензуровано думи. Ой, лихо сьогодні з вами. Ми зернинка у їхньому жорні. Ми мука, що зродиться із муки. І слова закипають по горлі. Ах ви ж, блядь, цензуровано суки. Ось такі одна. Як прозаїки ми пишемо, розуміючи, що в основному нашими читачами є все-таки читачі. Українські чоловіки інакше проводять час, а жінки все-таки щось читають. Тому ми хочемо сподобатися нашим читачам і уважно вивчаємо жіночу психологію. І одне з джерел жіночої психології – це дамські журнали, звісно. Тому що все правда скажено там написано. Ну, правда, там ще таке написано, що іноді і читати стрьомно. Червоніш на вході, але ми нам доводиться. І от в одному журналі ми нам прочитали інформацію, яка нас просто вразила в глибини душі. Там було написано, що середній статевий акт триває 27 фрейдів. По-перше, хто рахував? Тому що такий середній, так? Ми стільки нарахували, за час збиваємо, тому ці 27 сакральні так і не нарахували жодного разу, але от така історія, 27 і все. Ну, наші треті я теж почула цю інформацію і написала вірш, але оскільки воно вредне, то вірш не про сіт, не про любов, і навіть не про дамські журнали. Вірш про літаки. Називається «Міг-29». Там будуть згадані різні літаки, там як «Як-40», там «Боїнг-46», це все літаки. Майте на увазі. Отже, вірш про літаки. Ти це знаєш сама. В світі правди нема. Але іншого світу де взяти? Ти залишилась з ним, хоч він міг 27, коли я міг 29. Як, коли і чому ти скорилась йому і душею поринула гуморок? Ти казала усім, що він міг 27, а тобі це було як 40. Але я не втечу, не віддамся плачу, не повинну з птахами у вирії, маю думку просту. Я знайду собі ту, саме ту, 134.